Бальні сукні, фраки та карнавальні маски. У Ужгороді відбувся 7-й дитячий віденський бал. Близько сотні третьокласників 1-ї Ужгородської школи влаштували справжнє свято грації та елегантності. Традиційно відкрили бал дебютанти-першокласники, а далі сцену заполонили більш підготовлені танцівники-третьокласники. Готувалися до свята 3 місяці від початку навчального року. Ідея організації такого заходу виникла спонтанно. Одна із вчителів школи після відвідин Відню була захоплена видовищним балом та вирішила організувати щось подібне і для своїх школярів. Результат виправдав усі затрачені сили, час та ресурси. І ось уже 7 третьокласники відтанцювали свій вальс. Розширювати шкільне свято до загальноміських масштабів не планують, кажуть організатори. Ми готувалися довго в школі, всім класом. Зараз, коли треба вже виступати, я дуже щаслива, дуже щаслива. Ми готувалися у спортивному залі, і там наш вчитель з танців нас вчив танець, ми дуже вчив довго. Я хвилююся. І ще балів не було, тільки хіба ж якій станції я виступала. Де ти виступала? В ляльковому театрі, в драмтеатрі. Ми побачили, наскільки це красиво, натхненно, і приїхавши, ми вирішили організувати це свято. Свято відбувалося у нас у залі, було скромно, тихо, але дуже всім сподобалося. І ось з наступного року ми вже почали розширяти масштаби, ми почали святкувати це в ляльковому театрі. Свято потребує багатьох зусиль. І, скажімо так, ми намагаємося і стараємося робити це свято для наших діток,